Антоніна Жиган, організаторка Холіфест до Дня Незалежності, активістка громадської організації «Територія твого розвитку», координатор вузів благодійної акції «Серце до серця 2018», організатор літературних вечорів. Юлія Синько, організаторка Холіфест до Дня Незалежності, активістка громадської організації «Територія твого розвитку», організатор музичних вечорів та вуличного англійського університету English Street University, волонтер та медійник благодійної акції «Серце до серця 2018». Доброго ранку, дівчата! Раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити про події та заходи, які плануються в нашому місті. Розпочнемо з найближчого. Це фестиваль фарб. Це те, на що чекають усі миколаївці, долучитися до флешмобу. Але я думаю, про участь у флешмобі ви розкажете детальніше. Так, ми готуємо флешмоб на 24 серпня. Він відбудеться о 16:00. Буде проходити він на Соборні, а саме на Інгульському узвозі. Ми плануємо дуже круте молодіжний захід. Ми запрошуємо не тільки молодь, але будь-яку людину, тому що кожен з нас у душі все ж таки дитина. Що буде? Це буде не тільки флешмоб фарб, але ми плануємо ще зробити як танцювального флешмобу. Mm-hmm. Буде музика, буде дуже весело. А ще всі, хто прийде на нього, зможе прийняти участь у зйомках відео, де ми будемо всіх вітати з Днем Незалежності. І також ми хочемо зробити таку гарну фішку, тобто всі учасники, які прийдуть до нас, ми хочемо їх поставити як флаг України. Угу. Ось, і зробити такий великий-великий флаг, прапор. Угу. У вас написано також, що варто приходити у білих футболках. Я так розумію, що було яскравіше видно усі фарби. Так, звичайно, це буде яскраво, це буде дуже класно, але якщо немає білої футболки, нічого страшного. Краска відмивається з будь-якого одягу, але ж все ж таки, якщо футболка буде біла, буде... Або світлого кольору якогось. Так, буде більш яскравіше. Угу. Дівчата, у вас також написано, що це все український флешмоб, ось про ці масштаби, тому що на базі міста та області ми розуміємо, а ось як він буде реалізовуватись на базі всієї України? Ну, він буде у всіх областях України, у всіх містах, буде зніматися ролик, потім його будуть монтувати і вже вийде у соціальну мережу, вже повний ролик з усіх міст України. Тобто наше місто стане частинкою всеукраїнського відео? Так, безумовно. Дівчата, як же можна долучитися? Давайте тепер детальніше розкажемо. Ось якщо я хочу взяти участь у вашому флешмобі, якщо в мене є білий світлий одяг, і я готова танцювати, я готова стати частиною прапору України, що мені для цього необхідно зробити? По-перше, заповнити анкету. Анкета є на сторінках у Фейсбуці в організації «Територія твого розвитку». Обов'язково можна зайти та зареєструватися. Але якщо не встигли, нічого страшного, можете приходити о 16:00 24 серпня до нас відразу на Соборну, на Інгульський узвіз. Угу. Тобто анкета потрібна нам, щоб ми знали, наскільки людей орієнтуватися. Угу. Тому що ми замовляємо фарби безкоштовні. Ось. Немаловажливо, що дійсно ці фарби є гарним задоволенням, є гарною розвагою, але не кожен може собі дозволити їх придбати. Ви ж пропонуєте отримати задоволення безкоштовно. Так. Звається тільки біла футболка і гарний настрій. Угу, гарний настрій немало важливо. Дівчаточка, але ось ви сказали, що вам необхідно знати за формами, скільки брати фарб. Якщо людина не зареєструється, чи вистачить фарб на всіх бажаючих? Я гадаю, ми щось вигадаємо. Ви будете готові до того, що миколаївці будуть до вас масово йти і ставати прапором? Так, звичайно. Це сподіваємося. Ми чекаємо саме цього. А о котрій годині буде? Давайте ще раз нагадаємо. О 16:00 на Соборній, Інгульський узвіз. Ми вас чекаємо. Угу, зрозуміло. З Днем Незалежності ми з вами розібралися. Вже один із заходів у наших глядачів, у миколаївського глядача є. Можна помітити у себе у щоденничку, що на День Незалежності о 16:00 ви формуєте прапор України, стаєте частиною всеукраїнського флешмобу. Але є також подія, яка розпочинається десь у вересні. Так. Це школа майбутнього політика.
ось особисто для мене завжди мріяла стати якоюсь важливою людиною, щось змінювати в країні. Я так розумію, для таких, як я, революціонерів, які хочуть зробити краще для країни, є така школа, яка допомагає зрозуміти цю сферу зсередини. Заповняйте к нам анкету. Так, насправді вона відбудеться 14 вересня і буде тривати до 10 листопада. Так, що там буде цікавого? Ми хотіли зробити таку школу, щоб молодь зрозуміла взагалі, що таке політика. Тому що в наш час це дуже проблематично, молодь нічим не цікавиться взагалі. Тому ми вирішили зробити ось таку школу за підтримкою нашого міського голови і розповісти молоді, що саме таке політика, хто такі депутати, як проводяться депутатські прийоми. Тобто все вони зможуть дізнатися і по закінченню вони отримують сертифікати, і якщо захочуть, можуть спробувати себе помічниками депутата. Нічого собі, тобто ще й практика буде оформлена. Так, звичайно. Цікаво, дівчата, а як же стати учасником школи політиків? Заповнити анкету у Фейсбуці, і буде відбір анкет по тієї мотивації, яку ви пропишете, що ви, чому ви хочете стати політиком, і буде відбір, і буде відбиратися учасник, і їм скажуть, коли приходите. Я розумію, що про вік балакати дівчатам то не дуже гарно, але питання, по віку якісь обмеження є, проходжу я по анкеті чи ні? Є. Ну, ви приходите. Ну, взагалі, то вік від 18 до 28. Але у нас вже є анкети і старших. Потенційних учасників. Але ми так порадилися і вирішили, що кожна людина має право прийти, послухати, дізнатися, тому ми будемо в першу чергу дивитися на мотивацію. Тобто нам важливо подивитися, як людина хоче туди потрапити, якщо для неї це дійсно важливо, то ми тільки за. Зрозуміло, дівчатенька. Що ж буде відбуватися під час цього навчання? Які, можливо, ментори будуть, чому будуть навчати, що будуть розповідати для ваших студентів? Тренінги будуть десь 1-2 тренінги на тиждень. Наші учасники зможуть дізнатися, як себе треба поводити, якщо ти або помічник депутата, або депутат. Будуть проводитися тренінги по тайм-менеджменту, адже це дуже важливо, щоб і депутати, взагалі будь-який політик зміг це встигати. Буде тренінги з тематики СМІ в політиці, дуже важливо, ми вважаємо, лідерство. Тобто всі тренінги будуть направлені на те, щоб стати дійсно крутим політиком і дізнатися взагалі, що таке політика. І також будуть практичні завдання, тобто наші учасники зможуть прийти на сесію міської ради подивитися. І ще дуже-дуже багато, але це вже секрет. А ось зареєструватися, до якої доби можна, до якого числа, і як будуть проходити заняття за часом? Тому що, ось ви сказали, тричі на тиждень, здається. Двічі на тиждень. Двічі або один раз на тиждень. Ось. І як людям спланувати, щоб вони розуміли, чи зможуть студенти, наприклад, після навчання, чи це буде вранці? Ну, взагалі всі тренінги, вони будуть так розраховані, щоб студенти йшли після свого навчання у другій половині дня, бо це дуже важливо. Ось, взагалі тренінги плануються або в середу, або в п'ятницю, щоб не були дуже складні дні, бо понеділок день важкий. Боже, мої улюблені дні, відведу ефір і на тренінг. Так ми ж під вас і підстраємось. Ось, бачите, друзі, які у нас шановні гості, вони турбуються про ведучих нового дня, щоб вони також стали гарними політиками. Дівчатки, тож до якого числа можна оформлювати форму, щоб наші глядачі точно знали, чи встигають вони ще заповнити анкету? До 9 вересня так. Можна заповнити анкету, вона є у всіх соціальних мережах, в новосних групах, ось, тому... На сторінці міського голови. Також є, так. Це все за підтримки міського голови. Тобто, дійсно... А, ще стосовно спікерів, спікери будуть всі депутати, тобто вони будуть... Діліться своїм опитом з майбутніми політиками.
Угу. Ну, я думаю, досить цікаво для людини, яка цікавиться цією тематикою, яка хоче подивитися зсередини, навіть якщо не стати політиком, але зрозуміти політичну сферу нашого міста. Досить корисні тренінги. Дякую вам, дівчатка, за такі заходи, які пропонуєте для жителів міста та області. Я сподіваюся, що дійсно наші глядачі помітили собі позначками, де вони мають провести вересень-листопад, як вони мають зустріти День Незалежності. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Наснаги вам на нові проекти.